Нагадаю, правила нашого проєкту. До нас протягом програми долучаться двоє екзаменаторів. Мають до вас 12 запитань. Якщо будете відмінником, отримаєте іменний подарунок від Апостроф ТВ. Але всьому свій час. Давайте спочатку нагадаємо нашим глядачам, хто ви є і ваш шлях у велику політику. Лічне діло. Олег Бондарчук, 46 років, народний депутат України 7-го скликання та депутат Київради 8-го скликання, юрист, адвокат та люстратор. Народився у космічній столиці України, в Житомирі. Має освіту перекладача з англійської, а також є кандидатом юридичних наук. Минулого року випустився із Лондонського університету, де опановував спеціальність «Право». Має повнолітній адвокатський досвід – 18 років. У політику потрапив у 2009-му. Тоді приєднується до партії «Свобода», яку підтримує і нині. Під куполом пробув лише 9 місяців. У Київраді він був головою комісії з питань дотримання законності, правопорядку та запобігання корупції. Під час останніх місцевих виборів балотувався до Київради, але не пройшов. Одружений, виховує 3 дітей – Катерину, Даніелу та Олексія. Отже, пане Олеже, маєте 30 секунд, аби прокоментувати наше досьє. Ну, все вірно, тільки згадали останню освіту, а Лондонський університет, це дійсно я навчався на дистанційному навчанні, а основна освіта – це Київський університет, Інститут міжнародних відносин, міжнародне право. О, тоді я вам одразу поставлю таке запитання. З ким з відомих політиків навчалися, там, з ким перетнулися? Це альма-матер багатьох. Ну, на моєму курсі був, разом зі мною вчився Віктор Романюк, він був народним депутатом від Народного фронту, в 8-му і в 9-му скликанні. Спочатку від Народного фронту, а потім як самовисуванець. Ну, і на паралельних курсах, там, старше, молодше, там, всі навчалися, хто був великі політики, в тому числі і міністрами. Тобто, можна сказати, що Верховна Рада – це такий клуб випускників? Ну, враховуючи те, що 5-й президент Порошенко закінчив Інститут міжнародних відносин, і якраз за його каденції найбільше наших випускників працювало, напевно, на державній службі. Серед народних депутатів багато було. Ну, ви знаєте, що і Саакашвілі вчився разом. Та хто там тільки не вчився. Так, добре, щось ми з вами заговорилися. Так. Але нам треба переходити вже до нашого наступного блоку. Блоку запитань – це розминка. А тут, пане Олеже, я вам попрошу все-таки більш стислі відповіді надавати. Готові? Так. Так, отже, повне ваше прізвище, ім'я та по батько. Бондарчук Олег Володимирович. Як Олег Володимирович вчився у школі? Вчився добре, четвірки-п'ятірки були, закінчив школу, якщо не помиляюсь, 3-4 четвірки в мене було. А ви дітей своїх тримаєте у строгості чи балуєте? Ви знаєте, я не строгий батько, в нас більш строга мама, і вона, ну, вона більше займається саме перевіркою домашніх завдань. Можливо, тому я і сьогодні, якщо будемо проходити шкільну програму, я може і не буду знати, що зараз в шкільній програмі вивчають. Подивимося, до цього ще дійде. А вас у дитинстві балували батьки? Я думаю, що ні. Ви були загалом слухняним чи бешкетником? Ви знаєте, в різні періоди було по-різному, але були такі періоди в школі, що я пам'ятаю, що була з поведінкою проблема. Да. Що і билися навіть? Ну, хто ж не бився в школі? От, до речі, за часів вашого депутатства бійки у парламенті були, ну, досить часто і густо. Зараз, ну, поменше. Ви брали в них участь? Ви знаєте, я ж все-таки юрист, і я завжди намагаюся знайти, якби, ну, тому що у нас парламент – це все-таки місце для словесних баталій. Але в ті часи, от саме 13-й рік, я тоді не був народним депутатом, дуже часто відбувалися бійки в парламенті. Коли я вже був, по-моєму, ну, одна бійка там була. Ви не брали в ній участь? Я був там в епіцентрі подій, але я нікого не був. А як ви сказали, хто зараз заслуговує на стусани? Знаєте, якщо подивишся на цей парламент, хочеться їх стусанами розігнати. Тому що, ну, найбільш непрофесійний, напевно, парламент за всі часи незалежності. До речі, в Верховній Раді було досить у вас у фракції багато яскравих таких персонажів. Вас не було видно чути. Чому? А
По-перше, я був всього-навсього 9 місяців. Каденцію з середини березня, ну, до кінця каденції парламенту. Я не знаю, чи мене не було чути, але я все-таки був співавтором декількох визначних законів. Це закон про відновлення довіри до судової влади, а також закон про очищення влади. Так званий закон про люстрацію. Тут мене назвали люстратором. Я не є головним люстратором. Ми про це поговоримо. Люстрація – це окрема тема, ми про неї пізніше поговоримо. Зараз от на таке запитання відповідьте, будь ласка. Ви були у часи Уради, коли ще там були комуністи. Так. Згодом заборонили цю партію. Ви святкували цей день? Я вам скажу, що це було одне з програмних положень нашої політичної сили, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І ми щасливі, що це положення було реалізоване. Зокрема, як і багато наших, зокрема, я був співавтором і ідеологом законопроекту щодо зміни до закону про статут Збройних сил. Щодо вітання в Збройних силах, слава Україні, героям слава. Так, мене до речі, наштовхнув на цю думку Петро Порошенко. Надихнув. Коли він вийшов на трибуну, інаугурація, він привітався, слава Україні і так далі. Я подумав, ну це ж на часі, напевно. Ви знаєте, і мене дуже тоді здивувало, що в тому числі депутати від парламентської більшості, яку тоді ми складали, УДАР, Батьківщина, Свобода, зрозуміло, що багато депутатів зразу там переорієнтувалося в так звані тушки і складали більшість. Цікаво. І зал не підтримав, навіть не набрало голосів про включення цього питання в порядку денний. Але потім дуже ефективно в 9-му скликанні використали мій законопроект, майже слово-слово, Петро Олексійович подав його президентський, але я радий, що... У восьмому, так. Так все-таки, святкували заборону комуністів чи ні? Ми якось до цього так прийшли, Заборонили. Так. Було стільки подій, що не було часу святкувати. Добре, давайте тепер краще про Житомир. Так. Житомир – це космос. Житомир – батьківщина Сергія Павловича Корольова. До речі, в центрі міста стоїть пам'ятник Корольову, він ще в радянські часи стояв. Ось, звичайно, було дві центральні площі, на одній стояв Ленін, на іншій стояв Сергій Павлович Корольов. Тепер тільки Корольов залишився. Так, залишився Корольов, і я пам'ятаю, біля цього пам'ятника Леніна нас приймали в піонери, і у нас була потім мрія. А це ви його потім, того Леніна? Так, мрія в кінці 80-х, коли ми, до речі, мій однокласник став потім губернатором, головою ОДА Сидір Кізін, якраз за часів революції, після революції. І в цей час був демонтований пам'ятник Леніну. І в нас була мрія після того, коли нас прийняли в піонери, і ми вступили вже, підтримували українську незалежність, ходили з прапорами, ланцюг єднання і так далі. Це був це був 90-й, по-моєму, рік, чи 91-й, це був ще Радянський Союз. І ми вивішували прапор жовто-блакитний з вікна школи. А це був в радянські часи, і тоді побачили там з горкому комуністичної партії, позвонили в школу, був страшний скандал. Але ми таке робили. Ви Леніна скинули того? Так, і потім Леніна таки скинули, ми цього досягли. Так. Я вам скажу, до речі, якщо ви помітите, всі області, де були скинені Леніни, обласні центри, там сьогодні є Україна, українська влада. Тільки в Криму, в Донецьку і в Луганську залишився Ленін. Це символічно. Дивіться, зараз таке запитання буде про вашу адвокатську діяльність. До кого б ви ні за що б не пішли адвокатом? Ви знаєте, адвокат, в принципі, має право відмовитися, хоча від захисту. Да? Хоча адвокати захищають і вбивці, і маніяків, і так далі. Особливо це стосується безкоштовної правової допомоги. І тут не можна засуджувати, тому що це професійна діяльність. Так. Кожен має право на захист, ким би він не був. Ми дуже багато захищали громадських активістів, в політичних справах виступали як адвокати там, десь з 2009 року, коли я приєднався до Всеукраїнського об'єднання «Свобода». А до кого б не пішли? До кого б я не пішов? Ну, з ідеологічних міркувань я би не пішов адвокатом. До людей, які проти України, проти української держави. Добре, на цьому наша розминка завершена. Ми тепер переходимо до нашої першої дистанційки.
І зараз буде тестування на знання законів та Конституції. Нагадаю, правила, 6 запитань, 3 варіанти відповіді, лише одна правильна. А поставить вам ці запитання наш екзаменатор із чарівною посмішкою Андрій Тарасов. З нами на зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго вечора, Катерина. Пан Олеже. Так, добрий вас. Вечір, пане вечір. Андрію. Давайте розпочинати наше ЗНО конституційне. Якщо готові, починаємо. Так, перше наше запитання. Який орган державної влади санкціонує заборону діяльності об'єднаних громадян? Варіант А – суд. Варіант Б – Міністерство внутрішніх справ. І варіант В – Офіс генерального прокурора. Санкціонує заборону діяльності. Швидше всього, що суд, хто звертається, звертаються правоохоронні органи, а забороняє, все-таки суд виносить рішення. Тобто ваш варіант А. Так. Добре, йдемо далі. Друге запитання. Вищим органом адвокатського самоврядування в Україні є варіант А – Рада адвокатів України. Варіант Б – З'їзд адвокатів України. І варіант В – Національна асоціація адвокатів України. Все-таки з'їзд, я думаю. Тобто варіант Б. Так. Зрозуміло. Хоча між з'їздами керує Національна асоціація адвокатів України. Це керівний орган, але вищий орган все-таки з'їзд. Він обирає, тобто, в тому числі, Національну асоціацію адвокатів. Добре. Я такий розширений даю відповідь. Мені так здається, що так правильніше. Ну, це тест все-таки. Можете навіть пальцем в небо, це ваше право. Добре. Третє запитання. Обов'язковими для виконання є наступні акти Кабінету міністрів. Варіант А – постанови. Варіант Б – рішення. І варіант В – розпорядження. Кабінет міністрів видає постанови. Постанови. Варіант А. Зрозуміло. Йдемо далі. Четверте запитання. Тимчасова спеціальна комісія для проведення спеціальної перевірки суддів утворюється у складі. Варіант А – 14 осіб. Варіант Б – 15 осіб. Варіант В – 16 осіб. Ні, ну це я точно не пам'ятаю, скільки... Я вам не буду підказувати, на мене не дивіться. Чесно скажу, не пам'ятаю. Я все-таки думаю, що має бути 15 осіб, щоб було нерівне число. Ну, якщо йти по логіці. Кворум. Да, щоб був при прийнятті рішення. Зміло, варіант Б. Да, варіант Б. Логічна відповідь така буде. Добре, прийнята відповідь. Наступне запитання. Засіб одержання депутатом місцевої ради інформації або роз'яснення з цієї чи іншої проблеми – це. А. Депутатське звернення. Б. Депутатський запит. І В. Депутатське запитання. В принципі, депутат може подавати і депутатські звернення, і депутатський запит. Єдина різниця між цими документами в тому, що депутатський запит підтримується на сесії. А депутатське звернення просто підписується депутатом. То на чому зупиняєтеся? Ну, я думаю, що все-таки для отримання інформації варіант А. Варіант А – депутатське звернення. Так. Зрозуміло. Дякую. Прийнята ваша відповідь. Шосте запитання. Як часто має скликатися сесія міської ради? Варіант А – не менше одного разу на 2 тижні. Варіант Б – не менше одного разу на місяць. І В – одного разу на квартал. На місяць. Не менше одного разу на місяць. В законі вказано для вирішення земельних питань. А для інших? А в загальному порядку? А там не вказано загальний порядок. Там вказано, що саме питання земельних. Ну, там є перелік питань і визначено, що не менше одного разу на місяць. Так само, як і депутат має не менше одного разу на місяць проводити прийом громадян. Зрозуміло, прийнята ваша відповідь. Запитання закінчилось.
Дякую. Дякую вам, пане Андрію. Нагадаю, юрист-адвокат Андрій Тарасов був із нами наживо, вже поставив 6 своїх запитань на знання законів та Конституції. Глядачі бачили правильні відповіді. Я вже знаю, скільки ви набрали балів, але скажу вам про це лише наприкінці програми. Потримаємо трошки інтригу. Зараз пропоную вам не менш цікавий батл. Питання на засипку. Пане Олеже, маємо 15 запитань, як на справжньому іспиті. Вам буду пропонувати тягнути білет і подивимося, хто вам поставить запитання. Редакція, чи вулиця, чи соцмережі, а може це навіть ті запитання, які ви хотіли обговорити? Найближче. Давайте показуйте. 8. Так, 8. Отже, ми маємо запитання з вулиці. Щодо правосуддя, щоб всі справи такі, як там, не знаю, справи Майдану, справи політичного, ну, пов'язані з політикою, щоб вони якось зв'язувалися, тому що багато дуже справ не закрито. Ну, є закриті, є відкритими або закриваються без, ну, без рішення, без, ну, без розслідування, скажімо так. Ось таке запитання. Зі справами Майдану, як вважаєте, взагалі щось буде путнє колись? Знаєте, це дуже довга відповідь про справи Майдану. Давайте коротко, півтора хвилини, дивіться, у нас регламент. Насправді, справи Майдану було в нас скільки вже? Вже п'ятий чи шостий генеральний прокурор. Генпрокурор Юрій Луценко казав, що це справа честі, там розслідувати справи Майдану і так далі. Закінчилось тим, що прокуратура позбавилася права слідства. І пам'ятаєте, що ліквідували взагалі департамент цей, який очолював Горбалюк, і Горбатюк, по-моєму, і передали в ДБР взагалі. І була загроза, що взагалі ця справа розвалиться. Ну, вона далі рухається, є обвинувачені. Більшість обвинувачених, особливо командири Беркуту, були втекли взагалі з країни. Тому сьогодні знайти винних буде вже дуже важко. 7 років минуло після подій на Майдані. Чи взагалі зараз можливо встановити після такого часу, що там розібратися, що де як було? Взагалі, чи достатньо було доказів зібрано? Чи це можна дізнатися якось? Дивіться, доказів було достатньо. Я, як адвокат, також ходив з народними депутатами в той час Всеукраїнського об'єднання «Свободи» на допити. Ми давали всі свідчення, все, що ми знали. Ми все розказували, і у слідства достатньо доказів, в тому числі і відео, хто стріляв. Але, ще раз наголошую, що в перші місяці після Майдану суди випускали обвинувачених беркутівців, в тому числі командирів Беркуту, і вони втекли з країни. Сьогодні вони служать в Москві. А хто був генпрокурором тоді? Дивіться, генпрокурором тоді, перше, виконуючим обов'язки генерального прокурора був Олег Махніцький. Він подав подання. Це ваш колега? Да, мій колега, так. Да. І я це не приховую. Він подав подання на арешт цих всіх осіб, і вони були арештовані. Але суд змінив їм запобіжний захід. Не Махніцький змінив, а суд. Угу. На суд все вирішує. І суд був не люстрований. Тобто все впирається в суд, не в прокурора. Тому, ні, дивіться. Тому ми і почали цю реформу, яка називалась «Відновлення довіри до судової влади». Ми хотіли перезапустити судову систему. На жаль, президент тоді Порошенко, він сказав, що він буде проводити судову реформу. Він її не закінчив. Так, зараз Зеленський проводить судову реформу, але це надовго. Давайте наступне запитання. Може, тут якраз про судову реформу буде? І продовжимо. 3. А це вам пощастило, це одне з ваших 3 питань. Зараз подивимося, яке. Реформа КСУ, все, що пов'язано із Конституцією і виборчою системою. Можливо реформувати? Дивіться, Стопицьким що робити? Дивіться, Конституційний суд України – це інстанція, яка є взагалі поза судовою системою України. Дуже багато… Тобто це суд, але не суд? Так, він називається суд. Він міг називатися Конституційна асамблея, Конституційний там, я не знаю, будь-що, але не суд. Він суд, який не є частиною судової системи України. Навіть в Конституції, в Конституційний суд, це винесено в окремий розділ. І тому не можна відноситися до Конституційного суду, як, ну, знаєте, до якогось суду, який можна закрити, розпустити там, і так далі. Наприклад, якщо ми візьмемо Сполучені Штати Америки, там взагалі немає Конституційного суду. Деякі апелюють до того, там немає Конституційного суду. Ну, в Британії взагалі Конституції немає.
Да, якщо на те пішло, давайте так, але рівняти там ніхто все нікого інше не ліквідовує. В Америці. Так, там трошки все по-інше працює. Тому Конституційний суд можна реформувати в межах Конституції. Якщо вам не подобається Тупицький, у Верховної Ради було два кандидата, не заповнені вакансії. Вони заповнили, вони несуть відповідальність. Не можна розганяти Конституційний суд, тому що вам не подобаються особистості. Коли я представляв конституційне подання про визнання неконституційним закону Ківалова-Колесніченка в Конституційному суді, я заявив відвід суддям, які скасовували Конституцію в неконституційний спосіб. Пам'ятаєте, в 2010 році оці судді, в тому числі і Тупицький, вони надали повноваження Януковичу, скасувавши Конституцію. Ну, після Майдану це все повертали. Да, це все ми повернули. Але треба все робити. Знаєте, диявол криється в деталях. Неконституційними методами, неконституційними кроками не можна знищувати Конституційний суд. Як би не подобався Тупицький чи інші особи. Будь ласка, порушуйте кримінальне провадження Тупицькому, проти Тупицького, пред'являйте що йому щось підозру. Щось буде взагалі, враховуючи ту судову систему, яку ми маємо зараз, і її проблеми? А ми про це постійно говоримо. Ми маємо ту саму судову систему. Так, її потрібно реформувати. Це замкнене коло, ви розумієте? Да, єдине, що, на що спромігся Порошенко, він перезапустив Верховний суд України. Він називався Україна, зараз він просто Верховний суд. Чого він Верховний суд, не зрозуміло. У нас юридично ще існує, до речі, Верховний суд України. У нас їх двоє. Да, який не ліквідований, як юридична особа. А апеляційними судами і судами першої інстанції ніхто не зайнявся. І зараз, в зв'язку з ліквідацією районів, укрупнення з адміністративною реформою, треба займатися зміною районних судів. Їх має стати менше. І в зв'язку з цим, у мене питання, як у правника, як у адвоката, чи не вплине це на доступ до правосуддя людей, яким треба буде їхати за сотні кілометрів в той районний суд, знаходити адвоката, і це стане ще дорожче і ще більш проблематичніше добитися правосуддя. Так, давайте наступне запитання. Бо ви самі у себе зараз так, 5, кратайте час. Знову вулиця. Чого у нас не корупція продовжується, чого не садять корупціонерів? Чого не садять корупціонерів? Так, у нас ще антикорупційний суд, до речі, з'явився в країні. Це моя теж улюблена тема. Як, чому? Давайте, як, чому не садять колишній корупціонерів? Голова комісії з питань законності правопорядку запобігання корупції в Київській міській раді, я вам скажу так. Ми постійно зверталися до правоохоронних органів. З питанням, чому не садять корупцію? Да, чому не садять? Отже, що вона корупція. І що дивіться, вони вам казали? Дивіться, от ми передаємо вам матеріали, будь ласка. От. Ну, ви знаєте, багато дуже правоохоронних органів у нас створено. Ну, вистачило б одного, справді, для боротьби з корупцією, поліції. Що вони вам казали? Чому не садять корупціонерів? Ви їм кажете, вони вам що? Ну, вони відписки нам пишуть. Там не бачать, там не цей. Там кажуть, дякую, взяли, почали кримінальне провадження. Розглянемо протягом 10 робочих днів. Ми вам повідомимо та, там, і так далі. Насправді, ви знаєте, мене таке враження, чим більше антикорупційних органів, тим менш ефективна боротьба з корупцією. Не потрібно для цього створювати 5-10 цих органів. Достатньо одного. Достатньо просто треба оцінювати реальні справи, ті, які розслідуються і передаються в спеціальний антикорупційний суд. І, до речі, антикорупційний суд також не потрібен був. А корупціонерів не садять, тому що багато антикорупційних органів. Неефективно. Вони неефективно працюють. Вони розслідують справи, середня ланка там і дрібна ланка корупції. Ви бачили хоч одне розслідування про багатомільярдні оборудки, і всі знають, що вони є, там Укрзалізниця, Укроборонпром і так далі. Щось там було, навіть когось на поруки брали, щось. Ну, і чим це закінчилось? Скільки повернули грошей в державний бюджет? Чому до топ-корупції таке ставлення? Дивіться, корупція існує в усьому світі. Це не винахід України, воно існувало всю історію людства. Але та корупція, яка в нас існує, вона існує, тому що в нас така система була створена. Олігархат, да? У нас олігархи володіють цілими галузями економіки, не платять податки. Не садять корупціонерів, тому що олігархи. Олігархи фінансують політичні партії, які заводять в парламент. І всі, в тому числі і керівництво антикорупційних органів, це все таке замкнене коло. Туди випадкові люди не потрапляють. Коло. Та що ж ти будеш робити? Наступне запитання. Показуйте. 9. Знову голос вулиці. Багато у вас. Що помінялося за це час, на даний момент, коли став Володимир
Олександр Зеленський. Що помінялося? Що змінилося? 2 роки, до речі, так? Як відбулися вибори президентські? Що змінилося? І чи змінилося? Ви знаєте, всі результати виборів – це наслідок голосування виборців. Мені здається, наш виборець має подорослішати нарешті. Не потрібно зачаровуватися, щоб потім не розчаровуватися. Питання от і все. Було, що змінилося? Ви про виборців. Дивіться. Що змінилося для виборців? Ну, взагалі, що змінилося? Ситуація стала гірше. Ну, економічно точно стала гірше. Ну, всі це відчувають. Тобто, коли нам обіцяли зростання економіки на 4-5% в рік і там... Коронавірус, ну що, весь світ потерпає. Коронавірус, коронавірусом. Але коронакриза, так звана, наступила в березні 2020 року. До того керував повністю неефективний уряд. 4 чи 5 місяців. Зараз ефективний. І вже за цього уряду почалось падіння економіки. Спочатку промислового виробництва в кінці 2019 року, а потім в першому кварталі 2020 року падіння зростання ВВП. Тобто не зростання, а падіння було ВВП. Це говорить просто тому, що неправильний добір кадрів. Влада прийшла на цьому хайпі, отримала монобільшість в парламенті, і ця монобільшість, вона ж її шкодить. А взагалі геть нічого позитивного не було за ці роки? 2 роки? Ну, в економічному плані точно нічого не було позитивного. А в управників, може, щось у юридичній площині змінилося? А в юридичній площині, ну, мені здається, ще гірша ситуація, тому що ті закони, які приймаються, особливо на самих початках, поспіхом, не розуміючи наслідків прийняття цих законів, вони якби приводять до взагалі якогось правового хаосу в країні. Так, добре, давайте наступне запитання. Подивимося, що на цей раз вам випаде. 11. 11. Знову вулиця? Ні. Тепер від редакції. Пане Олеже, ви були членом ради організації «Люстрація». Чому раніше люстровані зараз знову при владі? І як ви гадаєте, сміттєва люстрація чиновників зараз на часі? От таке запитання про люстрацію. Вам обіцяла, поговоримо докладніше. Дивіться, сміттєва люстрація – це була така реакція вулиці на те, що парламент не приймав закон, до речі, про люстрацію. І в тому числі народних депутатів деяких, які були в партії регіонів, їх там ловили, саджали в сміттєві баки, ну, чиновників і так далі. Коли був прийнятий закон про очищення влади або про люстрацію, насправді це не був той законопроект, який пропонувало Всеукраїнське об'єднання «Свобода». В нашій програмі це було ще з початку 2000-х років. І Олег Тягнебо, коли був народним депутатом попередніх скликань, реєстрував цей проект закону. Його, звичайно, тоді це було не на часі, ніхто його тоді не реєстрував. Наш проект не прийняли. Якщо б прийняли наш проект, то люстрація б стосувалась, ну, би в тому числі так, і суддів. Якщо б ваш прийняли, то все було б добре. Але прийняли інші, маркером інший, було, що? Чому люстрація не спрацювала, тому що тодішній президент Порошенко в обхід цього закону в тому числі призначав на посади і в адміністрацію президента заступниками людей, які підпадали під люстрацію. Починали все з самого верху. А зараз багато таких у владі? А зараз багато, тому що зараз вже і навіть через суди багато людей виграють справи, тому що не прийняли той закон, який потрібно було прийняти. Потрібно було створити люстраційний комітет, потрібно було проходити процедуру люстрації, в тому числі через суди. Але прийняли так, як прийняли, на жаль. Татаров, як вам офіс президента? Ну, це, ще раз я кажу, кадрова політика президента – це відповідальність президента і парламента. Тобто спочатку вони набирали людей, які не були ніколи в владі, а зараз вони набирають людей, які є ефективними менеджерами. Ну, вже шукають досвідчених просто. Вже, напевно, шукають досвідчених. Але чому вони шукають досвідчених з досвідом негативним? Ну, це питання вже і відповідальність їхня. До вас не зверталися з пропозиціями? Ні. Взагалі? Якісь, може, вибори? Я не знаю, чи долучитися до комісії? Ви знаєте, які вибори? На виборах я йшов від Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на вибори в Київську міську раду. Давайте наступне запитання. Один. А знову вам щастить, знову ваше питання. Судова реформа, от, доступ громадян до правосуддя, от, ну, знову так, продовжуємо, ну, вже, ну, розпочати. Ми це, власне, обговорювали ще раз.
потрібен електронний суд. Потрібно розгляд більшості судових справ. А зараз пропонують теж, які суд там в смартфоні. Так, потрібно все. Більшість розгляду справ робити навіть без виклику сторін, пришвидшувати розгляд справ. Враховуючи, що зараз дуже багато справ розглядається в письмовому провадженні, і щоб вони не накопичувалися. Зробити можливість людям, які живуть в регіонах, да, не їхати там за сотні кілометрів в суд, дати можливість в простій формі заповнити на сайті суду заяву, подати її, щоб суддя навіть без виклику сторін міг швидко розглянути справу. Щоб ці справи не розглядалися, не слухалися роками. Провести реформу там, апеляційних судів, провести реформу місцевих судів, спростити доступ громадян, от і все. Ну, все так ніби просто, все ніби так зрозуміло. Чому та, але не приймається робити, рішення? Не робить. А в нас... Якщо приймається, от, як ви кажете, обходять закон якимось чином? Ви знаєте, тому що не доходять руки. У них є, от так, є можливості, вони, знаєте, не заповнюють. От там треба своїх поставити, там своїх, а там якісь політичні впливи, а то з тої політичної сили, а цей з тої політичної сили. А взагалі треба в програмі Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є виборність суддів, можливо, на перших інстанціях, на ланках дати можливість для розгляду найпростіших справ, цивільних справ, дати громаді обирати суддів. Чому ні? Така... Але об'єднання «Свобода» зараз не представлено. Так, тому громадяни кажуть, от ми вибрали владу і щось погано. 12. Знову вулицю послухаємо. Що людей турбує? Чому «Свобода» не знялася на користь Звіробій на тих виборах, які були на Закарпатті? Це взагалі цікава ситуація. О, це ж якраз оці вибори. Так, дивіться, це зараз гаряча тема. По-перше, не Закарпаття, а Прикарпаття. Прикарпаття, це Івано-Франківська, Івано-Франківська область. Це райони, центр знаходиться округу в місті Надвірна, Яремча, Богорочани, 87-й округ. Хороший якраз, округ. Якраз на цьому округу відбуваються зараз найбільші баталії, блокується окружна виборча комісія і так далі. А якраз Маруся Звіробій знялася на користь Руслана Кошулинського. Вона зняла свою кандидатуру, і ЄС, Європейська Солідарність, підтримали Руслана Кошулинського. Але, як показує практика всіх до виборів, працює система підкупу, з якою ніхто не бореться. Зафіксовані є випадки? Є зафіксовані випадки, є відео, як один кандидат там з бусика роздають гроші прямо під комісію. Пане Олеже, скажіть тільки чесно, ви бачили взагалі в житті хоч одну кампанію виборчу без підкупу? Тільки чесно. Ви знаєте, ну, мені здається, що в 2012 році не було, коли б «Свобода» потрапила в парламент, не було такого масового підкупу. І особливо це працює, коли... В Шевченківському районі, де Левченко з Пилипишиним билися. Хіба не було підкупу? Був підкуп, да. Слухайте, був підкуп, роздавали продуктові набори. Тобто це якась мрія нездійснена, вибори без підкупу, чесні? Ні, це не здійснено. Це знаєте, чому відбувається? Тому що у нас бідне населення. Особливо легко це в селах купувати. Привозять там продуктові якраз Надвірна, Яремча, це села. 500 гривень дають, і люди продають свій голос. І якщо порахувати в день, то це менше, там, ніж 50 копійок в день. Вони, ну, за 50 копійок в день вони продають свій голос такому депутату. А потім багато хто з цих депутатів просто зникають, і їх більше ніхто не бачить на окрузі. Я впевнений, що депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – це найбільш відповідальні депутати, яких от, ну, не можна звинувати в тому, що вони не працюють на округ. Да, це не депутати від влади, да, ну, можливо, депутат тобі не побудує дорогу. Але якщо ми будемо міряти все, щоб депутат побудував дорогу, вибачте, ну, це перша не функція депутата – будувати дорогу. Депутат є представником… Тобто «Свобода» втратила підтримку, тому що не будувала дороги на округах? Ну, в тому числі, так. Да. Да, тому що, наприклад, в Києві ми були в опозиції. Ми не будували дороги. А дороги будувати – це відповідальність не опозиції, це відповідальність влади. Але сьогодні, в тому числі в Київській міській раді, ви подивіться, які відбуваються голосування, як дерибанять землю, в тому числі під спортивними об'єктами, просто розпродають і забудовують Київ. І нема жодної опозиційної фракції, яка може це зупинити. Так, давайте наступне запитання, бо щось ми з вами знову
Так, шість. Виходимо за регламент весь час. Раді б вам вже вимкнули б мікрофон. Вимкнули, да, вимкнули б. Там, так, там давайте чітко подивимося, що зараз буде. Ага, це запитання з Фейсбуку. Користувачі пишуть, користувач з ніком Ольга Серпень. Наші політики полюбляють ходити до ворожих та екстрасенсів. Чи звертаєтеся до них перед тим, як братися до якоїсь справи? Ой, я пам'ятаю, це, до речі, шосте, сьоме скликання. Це було навіть так популярне. Були у депутатів якісь свої ворожки. У вас була? Ніколи. Не було і ніколи не звертався. Чому? Може, там якась енергетику зняти було б? Може, краще би пішла б у вас політична кар'єра? Ну, якщо так хочеться, можна в церкву сходити, свічку поставити, помолитися. А у Раді взагалі щось бачили, таке чули, що, може, хтось розказував, ділився контактами якимось? Ну, я знаю, що є депутати, які там гороскопи замовляють собі. Ну, гороскоп – це більш вже науково. Більш-менш. Так, да, більш-менш по зрівню з ворожками. Ну, Мальфарі? Ні. Янукович там теж кажуть, щось ходив туди. Ну, партія регіонів кажуть теж таке. Ну, я точно знаю, що було представництво Російської православної церкви, ну, так, Української православної церкви Московського патріархату, вони там зробили у Верховній Раді в комітетах. Це було, так. Да. Було? А зараз вони є? Так, да, було в одному з кабінетів. Було. Тобто у комітетах Верховної Ради до цих пір діє УПЦМП? Ну, я не впевнений, що це вже УПЦМП, але це було УПЦМП за часів Януковича. Ви ходили туди свічки ставити? Ні. Чому? Ну, ви знаєте, я з 14-го року ходжу виключно тільки в українську церкву. Ну, я дивлюсь, яка церква, і заходжу в українську. Ну, це вже принципове питання. І після того, знаєте, були там розмови, казали, що не канонічна, все канонічно, вже є українська церква, яка канонічна, яка можна туди ходити і всім туди переходити. Ну, чомусь прихожани Московської церкви не хочуть, і це політика, розумієте? Це політика. Сьогодні, да. І церква, і політика, і ворожки, що це змішалося у Верховній Раді. До речі, кажуть, що по фен-шуй була розсадка. Ви ж чули про це? В Верховній Раді? В якому скликанні? А у вашому якраз у сьомому. Можливо, да. Ну, партія регіонів ж тоді отримала більшість, і вони якби формували розсадку в парламенті. Але я думаю, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», маючи там на гальорці, в кінці ми сиділи нашу потужну фракцію, всі карти ми їм змішали, це точно. І ворожки їм не допомогли. У вас не по фаншую для себе вони посадили. Так, давайте наступне запитання. Сьоме. Вулиця знову. Чому ми досі не в НАТО? Чому ми досі не в НАТО? Ви хочете в НАТО, до речі? Так, я вважаю, що НАТО – це є одним з пріоритетів зовнішньої політики України. Вітаю, ви один із 40% українців, які туди хочуть. Ви знаєте, мені здається, що… Може, тому мене в НАТО, бо вони дуже і хочуть. Ви знаєте, люди? Більшість було українців за НАТО, особливо це… Ці настрої збільшилися після початку російської агресії. Просто треба проводити правильно роз'яснювальну роботу. Що таке НАТО? НАТО – це оборонний блок, це не блок агресивних. Так? Україна, якщо б вступила в НАТО тоді, коли Кучма був президентом, а британець Лорд Робертсон очолював, був генеральним секретарем НАТО, я тоді якраз закінчував Інститут міжнародних відносин, і вони приїжджали тоді… До студентів. Да, до студентів. І Україна рухалася в НАТО, і нас би вже взяли тоді в НАТО, але, по-перше, почався скандал з плівками, і Кучма став нерукостисненим в Європі, і до нього почали дуже погано відноситись. Потім кольчужний скандал, що Україна ніби продавала кольчуги Іраку. І Кучма вимушений був тоді приєднатися до коаліції проти іракських сил, відправити український контингент, щоб поліпшити стосунки. І коли вже було, по суті, прийняте рішення про надання Україні ПДЧ в Бухаресті, Путін особисто відмовив тоді Буша, щоб Україну не взяли. Тому що вони розуміли… Тобто ми не в НАТО через те, що Путін не хоче? Звичайно. Вони розуміли… А Путін аж так впливає на ці процеси? Звичайно. Це ж геополітика. Путін пояснив президенту Бушу, що якщо Україна буде в НАТО, будуть проблеми. Ну, тобто Росія має ядерну зброю. Вони відверто про це говорили і погрожували. Да? Бо якщо б Україну взяли НАТО тоді, на початку 2000-х років, не було б ніякої війни.
Росія би розуміла, що вона не спроможна воювати з блоком НАТО, тому що там теж є така ядерна держава, як Сполучені Штати, яка є більш потужна, військово потужна, ніж Росія. В тому числі ми могли би мати, ну, по Конституції це заборонено, бази НАТО на території України. Хоча ми в Конституції, у нас заборонено знаходження іноземних військових баз, але ми мали на території бази Чорноморського флоту. І Росія тоді, вже Путін планував, вони планували захоплення України. Тому для них було першочерговим завданням геополітично не допустити вступу України. Планували в якому сенсі? Звідки ця інформація? І чого так, послухайте, ну візьміть початок 2000-х років. Путін став президентом, якщо не помиляюсь, в 2000 році. Да? Ой, то він то ставав, то потім відходив. Після того, як пішов Єльцин, він став президентом. Що почалося президентство Путіна? Те, що він розпочав Другу Чеченську війну, він повернув контроль на територію Чечні. Потім була провокація на Тузлі, в Криму перевірка України на можливість дати відсіч збройній агресії. Тодішній президент Кучма якраз летів в Бразилію, розвернули літак, і Україна підняла тоді авіацію, це ви щось далеко, куди спішити? Ні, я вам розказую про кроки, чому Росія планувала. У вас 30 секунд завершити. Зараз багато експертів говорять про те, що план нападу на Україну планувався не за рік, не за півроку, а там за 5-10 років. Добре, на цьому наші питання на засипку завершені. Нам вже час переходити до нашої наступної дистанційки. Це якраз перевірка знання шкільної програми. На нас вже чекає наша... Давненько я вчився в школі. Так, на нас вже наша екзаменаторка зачекалася. Дистанційка. Отже, правила ті самі. 6 запитань, 3 варіанти відповіді, лише одна правильна. До речі, запитання справжні, зі справжнього ЗНО ми підбирали. Поставить вам їх наша Ольга Халепа, вчителька біології. Наживо до нас долучається прямо із Харківщини. Пані Олю, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Олег, запрошую вас до складання ЗНО і бажаю вам успіхів. Дякую. Розпочинаємо, пані Олю. Питання з історії. Створення добровольчого легіону українських січових стрільців у складі Австро-Угорської армії ініціювала А. директорія УНР, Б. Рада народних комісарів, В. Головна Українська Рада. Оберіть варіант. Створення добровольчого легіону українських січових стрільців у складі Австро-Угорської. Ні, ну точно не директорія, тому що це Австро-Угорська армія. Може, Рада народних комісарів? Точно не Рада народних комісарів. В. Головна Українська Рада. Ми дадом виключення. Варіант В. Це точно, тому що це був період до директорії і до Ради народних комісарів. Це точно Головна Українська Рада. Добре, да, залишаємо. Наступне питання з географії. Як називають підземні води, що навесні можуть з'являтися в підвалах будинків по грибах? А. Ґрунтові, Б. Термальні, В. Артезіанські. А. Ґрунтові. Звісно, залишаємо і на черзі питання з правознавства. Що є нехарактерним для хуліганського мотиву згідно статті 296 Кримінального кодексу України хуліганство? А. Публічні заклики до захоплення будівель, Б. Виявлення п'яного зухвальства, бешкетництво, В. Бажання самоствердитися шляхом приниження інших осіб. А публічні заклики до захоплення будівель – це інша стаття Кримінального кодексу. Це не хуліганство. Страшне, що... Зверніть увагу, є нехарактерним. Що? Що не є характерним? Нехарактерним для хуліганства. Так, це правильно. Так, пан Олег каже, що це варіант А. Це не та стаття. Отже, варіант А. Добре, так. Подумали. До речі, наступне питання в нас знову правознавство. Продовжимо. Йосип, який з народження страждав на імбецильність, вчинив крадіжку чужого майна. Суд визнав його неосудним, оскільки в результаті проведення судово-медичної експертизи було встановлено, що під час вчинення вказаного діяння він не усвідомлював свої дії. Чи є правильним рішення суду? А. Так, оскільки наявні медичні та юридичні критерії неосудності. Б. Так, оскільки Йосип страждав на хронічне психічне захворювання, чого цілком достатньо для визнання його неосудним. В. Ні, оскільки крім усвідомлення своїх дій, Йосип повинен був мати змогу і керувати ними. Так.
Ну, це А або Б. Так, про незаконні експертизи було встановлено. А, тому що була судова медична експертиза, і суд керувався саме висновками судово-медичної експертизи. Це варіант А. Дякую. Залишаємо варіант А, приймаємо. Пропоную питання з української мови. Букву «И» на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. А. Прибуток, приварений, присвоєння. Б. Прибічник, приславний, прилеглий. В. Прихований, прізвисько, пригріти. Скрізь «И». Ну, це «А». Не «Б». Я думаю, що це «А». Прибуток, приварений, присвоєння. Прибічник, Отже, ваш варіант. Так, да, це «А». Точно «А». Варіант. Тому що «В» – це прізвисько, там «І», а там «приславний». Знову методом виключення і все. А. І останнє, шосте питання з біології. На рисунку зображено пам'ятну монету, випущену Національним банком України. Вкажіть ряд, до якого належить зображена на монеті тварина. А. Комахоїдні. Б. Гризуни. В. Примати. Соня Садова. Ну, це на гризуна схоже. Соня Садова. Алісо, в Україні... Хоча не виключено, що вона комах їсть, але я би вибрав Б. Гризуни. Це вже Льюіс Керрол на вищій літературі. Правильно, так? Да? Гризун, який гризуни. Їсть комах. Ось така відповідь. Приймаєте таку відповідь, пані Оля? Гризун, отже, який комах Б, їсть. А. Ага, отак. Такого варіанту немає. Отже, варіант Б, так? Я зрозуміла. Так. Варіант Б, так. Да. Пане Олег, вітаю вас із закінченням складання ЗНО та бажаю гарних результатів. Дякую. Дякуємо і вам, пані Олю. Нагадаю, Ольга Халепа, вчителька біології, прямо із Харківщини до нас наживо долучилася, аби провести вам, пане Олеже, ЗНО і повернути вас трошки в дитинство. Як вам? Згадали? Так. Щось ви якось похнюпилися. Добре. Ну, я думаю, вже час нам настав порахувати ваші бали, якщо це вам цікаво. Рубрика «Випускник». Так, пане Олеже, традиційно питаю, чи скільки б ви балів собі поставили, наскільки себе оцінюєте? Я думаю, що міг там одну десь помилку зробити, а може... А може і дві, а може і три. А може і дві, так. Так, добре, ну не будемо вже заволікати. Отже, перший блок запитань знання законів та Конституції було 4 правильні відповіді. Відповіді на 5-й, що це запитання, на жаль, були помилковими. А от ЗНО на знання шкільної програми, ну, дарма ви переживали, пам'ятаєте, є чудово, 6 правильних відповідей, всі були правильні. Отже, ви отримаєте 10 балів, і я вам вручаю... Бачите, я вже вгадав, я сказав, одна-дві помилки. Так, ось такий сертифікат на годину прямого ефіру, будь-який час і день на телеканалі Апостроф ТВ. Вітаю. У вас це буде ваша колекція дипломів, додаток такий. Скільки у вас вже дипломів є? Три. Два дипломи про вищу освіту, один диплом кандидата юридичного. Угу. Ще плануєте? Можливо, я зараз займаюся самоосвітою, читаю багато економічної літератури, тому що не навчався на економіці. Будете рятувати країну з економічної кризи? Да, і мені це цікаво. І, знаєте, дуже багато книжок, і можна займатися. Все життя треба займатися навчанням. Добре, натомість я вам дуже дякую за те, що ви не побоялися перевірити свої знання у прямому ефірі і прийшли до мене. Нагадаю, Олег Бондарчук, народний депутат України 7-го скликання, був із нами протягом цієї перездачі. Іншим політикам закликаю їх брати з пана Олега приклад і приходити до мене на перездачу. Наступного тижня буде я, Катерина Вишневська. Прощаюся з вами. Залишайтесь за Апостроф ТВ, будете знати. Дуже вам дякую.